Рятувальники працюють за будь-яких умов і часу доби. А боротьбу з вогнем вони зробили справою свого життя. З нагоди професійного свята кращим співробітникам ДСНС вручили відзнаки. Свою отримав і Олександр Моргунов. Він третій рік працює надзвичайником. Каже, обрав професію за покликом серця. Героєм себе не вважає, хоча врятував уже не одне життя. Доводилось спасати людей, знімали скриги на катері, на воздушні подушки, патрулювали Каховське водосховище. Там траплялися нам рибаки, яких відривала крига. Ви в будь-яких питаннях завжди готові прийти на допомогу. Щира подяка вам, міцного здоров'я всім вам, достатку вашим сім'ям, впевненості в завтрашньому дні. Шануємо вас! Окрім професійних рятівників, відзнаки за проявлені героїзм і мужність у надзвичайних ситуаціях отримали жителі Запоріжжя Андрій Білан та Юрій Ластенко. Не залишились без привітань і ветерани служби. Двоє з них відзначені орденом «Честь та слава». 75-річний Володимир Шугаєв свого часу ліквідовував масштабні пожежі. Каже, пам'ятає кожну. Перший пожар – це десь в 1965 році. Горіли огромна свалка скатів. Да, это вроде бы чепуха, но это была площадь около 1000 квадратных метров. Зарево, дым, мы приехали все оттуда черные. Ну, последний из пожаров, это был пожар на алюминиевом заводе, горел масляный бак, маслобак охлаждающего масла трансформатора. Вот, я вам скажу, серьезное было. Також рятувальники підбили і підсумки роботи. Зазначили, з початку цього року за сигналом тривога підрозділи виїжджали понад 5,5 тисяч разів. Ліквідували понад 3 тисячі пожеж. Наголошують, головні показники їхньої роботи – врятовані життя. За 8 місяців вони врятували 417 людей. Ми бажаємо всьому особовому складу витримки, міцного козацького здоров'я, аби його вистачало не лише на ліквідацію надзвичайних подій, а й на домашнє, сімейне життя, на добробут, на процвітання. Будьте щасливі, будьте здорові, мирного неба всім нам і ніяких надзвичайних подій. Тільки разом ми зробимо життя безпечним. З прийдешнім святом надзвичайників привітали і відомі запорізькі виконавці. Для деяких нинішніх співробітників День рятівника стане подвійним святом, адже вони отримали нові звання. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал Z.